Ситуація з поширенням коронавірусу на Закарпатті критична. Область щодня б'є рекорди по показниках. Місто Перечин вже тиждень як у червоній зоні. Зараз додалися ще міста Берегово і Ужгород. Лікарні заповнені майже на 100%. Нових хворих вже просто нікуди класти. У центрі легеневих хвороб ліжка вже в коридорі поставили в очікуванні пацієнтів. У нас розраховане відділення на 50 ліжок. На сьогоднішній день повне відділення. Поступають хворі у важкому стані. Більшість випадків із тими патологіями важкими, це є цукровий діабет, це є гіпертонічна хвороба, це є ревматоїдні поліартрити. Ситуація дійсно напружена на сьогоднішній день, важко досить піддається лікуванню. Тепер ситуація в Ужгородській міській лікарні. Тут вже три відділення перепрофілювали для ковідних хворих. Усі 100 ліжок зайняті пацієнтами. Я взагалі не міг дихати. Думав, що до рана не доживу. Слава Богу, добре. Сьогодні четвертий день. Хворі переважно важкі, потребують кисневої терапії. Наразі усі апарати ШВЛ та кисневі концентратори задіяні. У зв'язку з тим, що кількість хворих наростає, тому було прийнято рішення, що відкривати слідуюче відділення, чи 30 ліжок. Тобто зараз на нашій базі є 100 ліжок, плюс на понеділок і вівторок ще буде додатково 30 ліжок. Зараз знову кількість хворих піднімається, тобто ми повинні надавати допомогу нашим ужгородцям. Обласна інфекційна лікарня при наявних 80 ліжок має наразі 81 хворого. Вже пацієнтів нікуди класти. Їх протягом останніх трьох днів перевозять до лікарень міст Мукачево та Свалява, які теж такими темпами приросту хворих будуть швидко завантажені. Напружена ситуація не тільки в лікарні, а в цілій Закарпатській області. Ви бачите, що вже другий день прибавка у хворих більше 300 випадків діагностованих, підтверджень ПЛР інфікованих хворих. І, звичайно, це приводить до того, що більшість лікарень, особливо, що стосується міста Ужгорода, які працюють з ковід-інфекцією, вони загружені вже майже на 100%. Лікарі б'ють на сполох. Треба якнайшвидше розширяти ліжкомістя та негайно вживати протиепідемічні заходи. Наразі найгірша ситуація в Ужгороді. Про таку стрімку наближення до червоної зони наші епідеміологи інформували, в тому числі міську владу, вже практично 2 місяці тому. На жаль, міська влада на сьогодні не дуже адекватно реагує на ті причини або на ту ситуацію епідеміологічну, яка склалась в місті. Богдан Істафійович Андріїв звернувся офіційно до міністра охорони здоров'я для того, щоб Державна комісія ТЕБ-ТНС, яка вчора нас віднесла у Ужгородський район, Великоберезнянський район, сам місто Ужгород, віднесло до червоної зони, він хоче змінити ті карантинні обмеження, які передбачені відповідною постановою 641 Кабінету міністрів України. Олексій Петров нагадав, що органи місцевого самоврядування несуть відповідальність за дотримання карантинних вимог і обмежень, а також за проведення заходів для унеможливлення поширення інфекції. Проте за ці 2 місяці, коли місто було в помаранчевій зоні, належних заходів міська влада не вжила. І зараз ситуація вийшла з-під контролю. Тому Державна комісія прийняла рішення – перехід на жорсткі обмеження у червоній зоні. Позиція сьогодні міського голови про те, що він не погоджується з таким розвитком подій. Він звернувся офіційно до міністра. Він хоче, щоб Державна комісія за цей час, суботу-неділю, прийняла рішення і дозволила функціонування муніципального транспорту, який, до речі, їздив навіть в часи пік повністю переповнений і не дотримувалось вимог навіть на масконосіння. Він хоче відкрити заклади громадського харчування і він хоче відкрити навчання в розрізі, наприклад, дитячих садочків і перших-третіх класів. Моя позиція як представника виконавчої влади, як голови обласної державної адміністрації, саме стоїть на тому, щоб ми дотримувалися навіть тих вимог, да, жорстких, да, обмеження достатньо болюче ударить по економіці тих підприємств, які сьогодні знаходяться зареєстровані і працюють в межах міста. Але те, що у нас сьогодні коїться в лікарнях, я буду настоювати на тому, щоб хоча б тиждень Ужгород має перебувати саме в жорсткій червоній зоні. Очільник краю каже, мав розмову з підприємцями, пояснив критичність моменту, а також звернувся до Ужгородського міського голови, аби той особисто очолив міську комісію ТЕБ та НС та взяв на себе відповідальність за ситуацію. Взяв на себе відповідальність, визначив критерії або межу посилення тих карантинних обмежень і ніс повністю всю відповідальність, в тому числі і за настання тих тяжких наслідків, які, наприклад, будуть пов'язані, не дай Бог, з смертю.
Він пообіцяв, що він так зробить. От я хочу побачити, буде субота, неділя, я не знімаю себе відповідальності. Медики теж закликають краян дотримуватися правил карантину, чиновників вжити жорстких заходів, аби перервати ланцюг поширення інфекції. Інакше ніяк, адже людське життя має найвищу цінність у порівнянні з економічними та іншими благами.